Президент України звільнив посла України в Британії Вадима Пристайка. Указ з'явився вранці на сайті глави держави. Це той самий посол, який критикував Зеленського за нездоровий сарказм після саміту НАТО. Це була реакція на слова президента про те, що він та українці можуть дякувати за військову допомогу міністру оборони Британії Бену Волесу хоч щоранку. Наразі ні президент, ні посол не прокоментували звільнення. Тим часом експерти-міжнародники припускають, ймовірно, саме за критику Пристайка Тайко міг залишитися без посади. Марта Шикула розповість. Я маю невелике застереження, яке полягає в тому, що подобається нам це чи ні, люди хочуть бачити вдячність. Моя порада українцям. Іноді ви переконуєте країни відмовитися від власних запасів. Так, це благородна війна, і ми бачимо, що ви воюєте не лише за себе, але й за наші свободи. Але іноді вам доводиться переконувати законодавців у Конгресі США, вам доводиться переконувати політиків в інших країнах, які сумніваються, що це того варте, і що вони щось за це отримають. Висловлювати більше вдячність партнерам за допомогу, а менше вимагати конкретики щодо офіційного запрошення до Альянсу. Такий натяк озвучив міністр оборони Великої Британії на полях саміту НАТО понад тиждень тому. А ще Бен Волес пригадав торішній візит до Києва, де по приїзду йому вручили список бажаного озброєння. Тоді міністр сказав українській владі, що він не Амазон, маючи на увазі один із найбільших у світі онлайн-магазинів. З відповіддю не забарився Володимир Зеленський під час прес-конференції у Вільнюсі, де відбувався саміт, знайшов емоційні слова. Просто мені здається, що ми завжди були дуже вдячними United Kingdom. Я просто не знаю, що він має на увазі, як ще нам потрібно подякувати. Ну, тоді, ну, нехай він напише мені, як я потрібно мені подякувати людям, щоб вже, щоб ми повністю були вдячними. А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру. Поки користувачі соцмереж обурювалися зверненням Волеса та неоднозначним виступом Зеленського, згладжувати ситуацію взялися прем'єр Британії, керівник МЗС України та секретар РНБО. Посол Вадим Пристайко теж не змовчав. Дипломат у коментарі Sky News побачив у відповіді Зеленського нездоровий сарказм. Так, я думаю, це було сказано з долою сарказму, коли президент Зеленський промовив, що може прокидатися щоранку і дзвонити та дякувати Бену Волесу. Я не думаю, що цей сарказм є здоровим. Ми не повинні показувати росіянам, що між нами є якесь тертя. Хоч і наступного дня у коментарі «Українській правді» Вадим Пристайко пояснював, що не критикував президента, а ситуацію загалом, за тиждень після завершення саміту НАТО посол позбувся посади. Українці у соцмережах активно обговорюють таке рішення глави держави. Чимало користувачів вважають, саме критична фраза у бік Зеленського відіграла тут чи не найбільшу роль. Ткаченка звільняють, бо він зібрав допустимий об'єм негативу на себе. Але ми не почули, що знімати серіали про Поворознюка під час війни – то погано. Просто звільняють, бо вже через край. Пристайка звільнили, бо дозволив собі критичний вислів у бік Зеленського, незважаючи на те, що Пристайко був ключовим послом, який зробив багато для допомоги країні. У Британії вже сумують за українським дипломатом. Колишній прем'єр Борис Джонсон написав у своєму твіттері, що йому сумно прощатися із Пристайком, бо він був чудовим українським послом і другом для цієї країни. Ефективним амбасадора України вважає і редакторка Sky News з питань безпеки та оборони Дебора Гейнс. З її джерел причиною звільнення Пристайка стала саме репліка про нездоровий сарказм Зеленського. Дуже прикро, тому що посол України у Великій Британії був надзвичайно потужним і важливим прихильником зусиль України, спрямованих на отримання більшої кількості озброєнь. Його дуже поважають. Він був неймовірно ефективним як посол України. Експерти-міжнародники озвучують інші версії такого рішення Банкової. Не думаю, що його звільнення пов'язане саме з тим скандалом. Хоча теоретично це б могло бути теж. Я думаю, що, мабуть, якісь є внутрішні процеси в самому Міністерстві закордонних справ, і, можливо, Пристайку пропонують іншу посаду. Це би виглядало, як на мене, як мінімум, ну, не зовсім тактовно. Очевидно, його заслуги сьогодні, як представника нашої держави у Великій Британії, заслуговує на повагу, адже рівень підтримки Великої Британії сьогодні є значно вищий, аніж він був на початку війни. Посла оцінюють по його роботі ефективній, а не по тому, що
він може сказати. Цей клятий варіант з Амазоном, да, який ну фактично такий іпсошний варіант взагалі, ну такий зламаний телефон здебільшого, коли це обговорювалося, де сказав, коли сказав, оф-рекорд сказав. Цей наш умовний пінг-понг, він все одно вилився в те, що посол трошки мав по-іншому себе вести, скоріше за все. Можливо, він не узгоджував свою позицію з центром, а він має це узгоджувати. Ну, це я це все припускаю, тому що я достеменно не знаю. Тому мені зараз зрозуміло, що ця історія не є позитивною на нинішньому етапі, але дуже важливо, хто його замінить. Якщо це буде більш потужна фігура, яка більш медійна і більш професійна, ну це буде круто. Головне, щоб це не був якийсь інший там політик, який просто поїде туди у заслання. Вадим Пристайко – досвідчений дипломат. Він був послом України в Канаді, очолював місію України при НАТО. Після перемоги на виборах Зеленського був міністром закордонних справ, а згодом віце-прем'єром із питань європейської і євроатлантичної інтеграції. А останні 3 роки працював послом у Британії. Марта Шикула, 5 канал. Здивувалися рішенню Олександра Ткаченка піти у відставку. У монобільшості відреагували на скандал із виділенням державних коштів на зйомки серіалу «СМТ Інгулець». Напередодні чільник Мінкульту Олександр Ткаченко написав заяву про звільнення. Тепер її має розглянути парламент. Статися це може вже на найближчому засіданні. У монобільшості кажуть, підстав голосувати за відставку не бачать, а от президент попросив прем'єра замінити Ткаченка. В опозиції очікують звіту від міністра. Ганна Рибалка докладніше. У відставку не збирається, а піти з посади вимагають із першого дня у кріслі міністра. Так, напередодні Олександр Ткаченко відповідав на запитання, чи напише заяву про звільнення. Однак пізно ввечері четверга повідомив. Приніс сьогодні ввечері прем'єру заяву про відставку через хвилю непорозуміння щодо важливості культури під час війни. Лише потім здивувався заяві президента щодо цього ж питання. Підшукати заміну Ткаченкові перед цим попросив прем'єр-міністра президента. Отже, я запропонував главі уряду 2 кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які вам зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. А друге – попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України. За міністерської каденції запитань до Ткаченка у суспільства виникало чимало. На сайті Кабміну 2 рази реєстрували електронну петицію з вимогою звільнити міністра. А 2021 року посадовець і сам писав заяву про відставку через рішення Кабміну про відокремлення Держкіно від Мінкульту. Та парламент на те не пристав. Натомість спалахнув скандал із Довженко-центром. Працівники кіноархіву і культурного центру заявляли, інституцію, яка популяризує українське кіно у світі, хочуть ліквідувати. Ще один скандал за участі Олександра Ткаченка спалахнув торік в притул до Дня Незалежності. Рекламна агенція та Мінкультури запропонували українцям жест привітання, яке б мало символізувати тризуб. Це розкритикували у мережі, а в міністерстві згодом визнали – перекреативили. Критики Ткаченка в провину Мінкульту записують і неухвалений дотепер закон про заборону ПЦМП. Претензія ж кіноіндустрії – непрозорий розподіл грошей платників податків на кіно та серіали, серед яких і СМТ «Інгулець», на який планують виділити понад 33 мільйони гривень. За результатом синопсису говорити про якість фільму, поки ви його не побачите, досить важко. Російське кіно давно не дивлюся, тому паралелі мені проводити важко. Громадськість питала минулого року, де наші аудіовізуальні продукти під час війни. Росіяни роблять. Окей, знову зробили конкурс прозорий, якому могли брати участь всі, хто забажає. Про те, що він буде зніматися, я знала ще задовго до того, як оголосили конкурс. Ну, просто мені потрапив у руки матеріал, я могла прочитати синопсис. До мене написали молоді актори, які попросили подивитися, що це таке. Їх насторожило. Те, що там мова йде про 2 хлопців-ухилянців, які тікають із Харкова. Вони не хотіли грати таких ухилянців. У монобільшості вважають, через критику в мережі без державного фінансування можуть залишитися не лише серіали, а й інші культурні проєкти. Наприклад, понад 500 мільйонів на добудову музею Голодомору. А серіал, який зніматиме компанія Юрія Горбунова, називають патріотичним. Ми здивовані.
тим, що відбулося. Ну, я хочу, в принципі, привітати всіх з тим, що завдяки, на мій погляд, абсолютно штучному такому політичному шторму в соціальних мережах, українська культура залишилася без фінансування. Фінансування українського кіно прийшов кінець. Не те, що не буде про інгулець, нічого не буде. Це абсолютно доцільний, хороший сценарій, якщо подивитися, якщо трохи приборкати емоції, це зовсім непоганий синопсис. Чому Ткаченко має йти у відставку? Заступник голови профільного комітету не розуміє. А от в опозиції кажуть, звільнення назріло вже давно. Але перед тим міністр має прозвітувати. Ніякого публічного звіту не буде. Тому що, на превеликий жаль, поки що жоден міністр, який йшов у відставку, такий звіт не надавав. Це і питання, які стосуються Центру Довженка, Укркіно. Це історія пов'язана з ЦМП. Я з деяким острахом передивилася список все ще незайнятих працівників кварталу, тому що це може бути пулом, з якого можуть шукати нових кандидатів в міністри. Просто відставкою ті питання, які ну в суспільстві на порядку денному, ну не можна закрити. Дуже може тішитися зараз в тому офісі, де приймаються рішення, що якби як зараз прибрали міністра і зараз весь негатив піде на нього. Знаєте, дуже важливо, щоб ми все ж таки теж були відповідальними політиками, і влада була відповідальна, да? Тому що не тільки позбутися непрофесійного міністра, ну це недостатньо. Реформи, які були розпочаті за попереднього міністра культури, за каденції Ткаченка згорнули, вважає голова Інституту інформаційної безпеки Артем Біденко, який працював заступником міністра інформполітики. Як приклад, наводить конкретну структуру в складі Мінкульту – Центр захисту інформаційного простору. Він, зокрема, виготовляв соціальні ролики про армію. Ключова проблема Ткаченка, вважає експерт, провал комунікації насамперед із суспільством. І на Банковій брати участь у цьому не захотіли. Одразу, одномоментно, на міністерство і на міністра звалилося кілька комунікаційних криз. І замість того, щоб їх вирішити, тобто розпочати дискусію в суспільстві, які це мають бути серіали, які це мають бути фільми. А паралельно інститути, які під міністерством просять грошей, інститут книги просить грошей на книги. Тобто паралельно є щось, на що ну, немає уваги політичної, ну це дуже дивно, комунікаційно. І тому, звичайно, що керівництво держави ну, вирішило, що ці кризи, вони негативно впливають, в принципі, на рейтинг влади, на ставлення до влади і прийняли таке вольове рішення. Серед кандидатів на посаду міністра культури неофіційно називають генеральну директорку мистецького арсеналу Олесю Островську-Люту, а також Ростислава Карандєєва. Нині він перший заступник міністра культури.